Так, приїхав до нас молоковоз. От Захар виливав сюди молочко. І воно таким чином по трубопроводу йде в оцю бочечку. Сам виливав? Охі помічник. Так от, шановні, всім доброго здоров'ячка. А то я й не привітався. Радий вас усіх бачити. Що хочу сказати. Ось несемо молочко додому Марфі. Що вам сказати? Одна корова закриває всі наші потреби двох сімей молочного плану, да? І навіть залишаються залишки, які ну, батьки здають. Раніше приймав молочку, там у нас часник переробляв, підвозив в місто, потім ще один часник, багато хто відказується, а зараз здають тупо на молоковоз. Молоковоз бере молоко за ціною 27 гривень за банку. Ви уявляєте, що це за ціна? До речі, він позаду мене, бачите, яка краса, тічки ясні. Так, і не відходимо від теми. 27 гривень банка. Що це за ціна? В місті банка 3-літрова молочка, здається, вартує 100 гривень. В Полтаві, чи 110, щось таке, а може й більше. Ви напишіть в коментарях, бо мені дуже-дуже цікаво. Так що, на такому палючому сонці батрачимо, працюємо. Солому, сіно, тюки, зерно і такі копійки молоко це вартує. Ну, ні в які ворота це не влазить. Так що, на жаль, так. Так. Ідемо додому, зараз трішечки переобідаємо. На сьогодні є багато справ. Так що не перемикайтесь, будьте з нами. Далі буде. І от ми вже вдома, переробили дуже-дуже багато роботи. Взагалі у нас спека така неймовірна. Ось хмаринка, де вона взялася, трішечки зробила холодочок. Так, зараз покажу, що я роблю, а перед цим ще вернемося до теми молочки. Дивіться, яка ситуація. Той, хто брав до цього батьків, ну, часник, молоко брав за банку 40 гривень. Зараз цей же ж молоковоз бере по 27 гривень. Так що, ну, як кажуть, краще вже, ніж нічого. Ну, тим паче, дуже-дуже мало, мізерно. Так от, якщо будете бачити в вашому місті або в маленькому містечку людину, яка продає свою продукцію, так що будьте впевнені, що то натуральна продукція. Тенденція така, що йде ця галузь, ну, тваринництво, а взагалі, ну, утримання корів, йде воно на спад, і з кожним роком все менше і менше стає корів, і відповідно все менше і менше стає молока. Молочної продукції. А в супермаркетах, як ви бачите, полки ломляться від молочної продукції. Де там молоко, я не знаю. Так що підтримуйте народних цих же ж людей з народу, що тримають і якось розвивають своє домашнє невелике господарство. Ну, часник, він або скупляє, я ж кажу, по невеличких таких домогосподарствах, або є такі люди, що тримають самі дуже-дуже багато корів. Ну як, 10 корів – це вже дуже багато, якщо чесно. На одну сім'ю – це титанічний великий труд. О, сонце вийшло, це страшне. Знову буде 40 градусів тіньку. Так що, дивіться. Я вам запропонував, моє діло предложити, ваше відказатися. Так що, насчет молочки. Купляйте людей. Так, і от. І от, мої дорогенькі, бачите, викошую двір. До вашої уваги, причіп. Я його, як вам сказати, позачищав усі ці листи. Позачищав борти. Будемо, як кажуть, із гамна робить конфетку, да? Це перед вами металобрухт. Ну, я надіюсь, що ближайшим часом це буде повноцінний причіп, який
виконуватиме свої функції. Бо як попрошайка ходжу до того, дайте, будь ласка, причіп, дайте, будь ласка, причіп, вже дістали, розумієте? Товариш Вовчик говорив, що допоможе із поваркою причіпу. Балон ми заправили вуглекислотою, цю ж купили. Та воно, проволоку, да, мідну цю, чи яку, яка там, на дракона, на спеціальну сварку. Якби в мене була сварка, ця ж спеціальна дракон, я б її сам би поварив. А такою обичною, це ж інвекторною, чи як вона там, дуговою, да, Захар? Ми не поваримо, оскільки дуже-дуже тонкий метал. Так що, ні, ну це метал ще й дебелий, я вихватив. Так що, ось бачите, все повичищав, позачищав. Стара фарба не здирається, я пробував. Під шаманом борти, днище буде новеньке. Із такого товстого металу, що вам ще сказати, все буде добре. Я думаю, надіюсь, поварам. Зараз покажу, що придбав вчора до цього ж причіпу. Ну, матеріали які. Зараз вімкнемось. Перш ніж перейдемо до розпаковки, хочу подякувати своєму куму Івану, той, що допомагав під навіс робити на старому хуторі, за те, що підігнав компресор. В оренду дав Валерчику, щоб пофарбувати даний причіп. Так що, кумчик, тобі респект від Валерчика особисто. Так, ну що, почнемо. Придбав фарбу. Сама якісніша в Україні – це дніпровська вагонка. Ну, так говорять. А ми побачимо по виконаній роботі, що це за фарба. Ну, вартує 800 гривень. Чи 900, дуже дорого, якщо чесно. Так, перетворюючі ржі придбав, щоб деякі нюанси там знизу, щоб і ржу убрати, да? Купив айспіріт, фарбу розбавляти, купив ґрунтовочку, не дуже дорогу, не дуже дешеву. Так, придбав рідкий ключ або ведешка по-народному. Була ведешка, ну, натуральна, ну, вона дорога, я вирішив аналог взяти. Так, купив щітку, нюанси всі поприбирати. Так, придбав два круга відрізних на 180 болгарочку. Придбав два зачісних ліпісткових, це ж круга. І та цей для бензокоси. І що тут ще для причіпу? Придбав я щітку. Ну, металу десь там чухнуть. Ну, нічого зайве не купив, а оце без фарби, а так. Здається, чи 500 гривень. Так, і купив же ж катушку на бензокосу. Якщо чесно, в мене така ось стоїть на бензокосі, ціни їй немає, розумієте? Вона не так дорого вартує, 115 гривень за сезон. Ну, я дивіться, як викушую, по-людськи, знаєте, як на совість. На сезон пластмасових катушок вистачало в мене дві, а то й три. Оцією катушкою я вже кошу років два. Зараз покажу, в якому стані моя перша катушка. Дивіться, зараз. Ось бачите? Ну, да, є нюанси по заправці. Ці ж шлєски, але ж, бачите, вона вже щесалась трішечки. Ну, алюмінієва легесенька. Да, до неї потрібно звикнути. Але ж вона дуже-дуже добре справляється своїми функціями. Що ти, донечка моя? Маленька, іди до мене, іди. Розповідай таткові щось. Що? Будемо причіп варити отой? Брум-брум. Будемо чи ні? Там Захар варять, да? Ну скажи щось. А ну підписникам помахаємо їм привіт, а так. Привіт-привіт! Чи ти хочеш щось сказати? Да, причіп будемо варити, да. Привіт-привіт! Махай підписничок. Да, абрикоски падають, да?
Помахай підписникам. Привіт, привіт! Да, ось батько косив, ось трава тут. Бач? Що хочеш тут? Дивіться, скільки трави. Так нарушний не придумаєш, чуєте? Бачите? Заліта. А по ногам як б'ється, я не знаю, це знімаєш штани і ноги окровавлені. Та тому що, дивіться, то камні, то ще щось, як відлетить, допустимо, такий камінець в ногу, дуже-дуже боляче. Ну що, шановні, ми трошки забалакали з вами, будемо робити причіп, побажайте нам удачі. Хочеться побистріше його зробити, бо його в господарстві нам не вистачає. Що ти робиш? Хіба вони хлопець. Так що, будеш помагати нам? Так, да, я оце зараз буду втикати. Та ні, не треба. Спочатку я загрузив увесь метал, тому що підчеплю до автівки і відвеземо до Вовчика. У товариша ми його поваримо. Він каже, запитував, оці ось болти, воно ж все трималося на болтах. Кажу, Вовчик, не треба нічого. Я його в житті ні разу не розбирав. Навіщо? Ми кинемо уголочок, приваримо цей борт намертво, на віка, і зробимо практичне. Ось така нова щітка. Да. Так що, слідкуйте. Шановні мої підписнички, слідкуйте, що буде далі. Кому буде цікава тематика причіпу, слідкуйте, будь ласка. Я думаю, найближчим часом ми його поваримо, бо в нас виходу просто немає. Так що, кому сподобалось дане наше коротесеньке відео, всім пока. Підписуємося на канал, до речі, хто не підписався, коментуємо. Саме головне, коментар – це двигун прогресу. Ставимо вподобайки і підтримайте мене, будь ласка, своєю активністю. Перешліть це відео друзям. І ще раз дякую вам, шановні мої, за підтримку, за те, що коментуєте, підписуєтесь, шановні мої. Всім добра. Слава Україні, все буде Україна. Всім добра.